Прогноз погоди на 22 вересня, четвер. Сонце зійшло о 6 годині 38 хвилині, захід – о 18 годині 50 хвилині. Місяць у близнюках. Йде 22 місячна доба. За народним календарем 22 вересня вшановується пам'ять правовірних Іоакима і Ганни, батьків Діви Марії. Сьогодні осіннє рівнодення. Ніч рівняється з днем і збільшується. Коротшим стає день і довшають вечори. Це явище вважається астрономічним початком осені. Також наші пращури спостерігали за павутиною. Якщо вона була довгою, то це на ясну осінь, і сніг передбачався не скоро. А ось якою буде погода 22 вересня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 22 вересня 2016 року у Миколаєві та області мінлива хмарність. Ввечері очікується ясна погода, без опадів. Вітер західний – від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 761 міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря – 47%. В Миколаєві нічна температура – плюс 7, а в день – 16 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 3-6, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 14-16 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!